В Охматдиті відновили амбулаторну роботу відділення трансплантації кісткового мозку. Власне, операції з трансплантації проводять в іншій лікарні, куди евакуювали важкохворих діток. Того страшного дня, коли російська ракета поцілила Охматдит, у відділенні було понад 60 важкохворих пацієнтів, включно із 14 у спеціалізованих боксах. Одні чекали на операції, інші вже перебували в процесі відновлення. Вибух зупинив усе в один момент. Та завдяки професіоналізму і мужності медичного персоналу діток швидко перевезли. Наша колега Людмила Гаврилюк поспілкувалася із лікарями Охматдиту, які одразу побігли рятувати дітей, не думаючи про власне життя. Олександр Лисиця крізь вікно бокса дивиться на свого маленького пацієнта. Тут якраз готується до трансплантації. Для зручності імена і прізвища хворих вони написали на склі. Тут дані написані просто, щоб ми знали, ми ж переїхали, у нас зазвичай таблички такі. Щоб ми орієнтувалися, то ми швиденько маркером понаписували. Уже кілька днів відділення трансплантації кісткового мозку звикає до нового тимчасового місця. Після того страшного ранку понеділка. Що досі немає усвідомлення, що ми це пережили. 8 липня все починалося, як завжди. За відділення Олександр проводить нараду. З колегами перевіряє аналізи пацієнтів і затверджує лікування. У нас на той час 5 пацієнтів готувалися до трансплантації кісткового мозку, тобто вони вже були на підготовчих режимах. А взагалі у відділенні тоді було понад 60 пацієнтів, 14 у спеціалізованих боксах. Вони перебувають весь час лікування підготовчої, трансплантації, післятрансплантаційний період в стерильних умовах. Рух їх з стерильних умов зашкоджує їхньому життю. Та за мить станеться те, що ставить під загрозу життя всіх в лікарні. Ракетний удар. Захиталися стіни, підлога. Ми побачили за вікном, що нашого красивого балкону немає. Всі вікна вибиті, все в склі, потолок весь посипався. Дроти звисають, як страшний фільм, ніби ми подивилися. Та часу на страх не було. Лікарі одразу кинулися до своїх тяжкохворих пацієнтів. У вас на руках дитина, якій через 3 дні треба робити трансплантацію, а вже нема де робити. Ракета, незрозуміла буде друга ракета чи ні, та й взагалі, що буде завтра. Тобто, куди ми? Доводилося тримати емоції в собі. І продовжувати лікування, та паралельно вивозити дітей з епіцентру вибуху. І пацієнти, які вже були на етапі кондиціонування, у них від того, чи ми введемо їм клітини, залежало їхнє життя. Тобто, ми не могли зупинитися. У той час Олександр Лисиця шукає, куди швидко і безпечно евакуювати дітей. Жоден трансплантаційний центр не міг вмістити таку кількість пацієнтів, відгукнулася одна зі столичних клінік. Неймовірно повезло, що було ці 12 стерильних боксів, така сама кількість, як нас, що можна було безпечно сюди транспортувати пацієнтів, бо для них критично важливо стерильне повітря. Буквально за кілька годин медичний персонал збере все вціліле обладнання та ліки і разом з дітками переїде до нової лікарні. Десь біля 7 ми були тут. І в 8 на початок 9 ми повністю відновили лікувальний процес. І до її в 10, в 22:00 я був на обході, вже більше організаційний обход. По факту ми сунулись тільки з одним введенням препарата. Медична команда, медсестри відпрацювали блискавично. Та найбільше, каже, він гордий за своїх маленьких пацієнтів. Він їх питає, як в тебе справи. Він в 10 вечора, 8 на 7, ти каже, отак. Вони ведуть іншу ще боротьбу за своє життя. Просто захворіти на смертельне захворювання – це величезний стрес. Не кожен це може витримати. А тут ще плюс такі умови. Попри пережити, лікарі не вибилися з графіку запланованих трансплантацій, бо, кажуть, часу для зволікань у них нема. Наше відділення – це остання інстанція. Тобто або ми здобуваємо ремісію, або не здобуваємо. І якщо ми говоримо про наше відділення, то загальна виживаність пацієнтів після трансплантації всіх нозологічних одиниць – 85%. Це круто і це відповідає європейським показникам. Вони вже відновили амбулаторну роботу відділення трансплантації кісткового мозку в Охматдиті. Сподіваються зовсім скоро усім колективом повернутися до рідних стін уже відновленої лікарні. Людмила Гаврилюк, Олександр Решетніков, «Ми Україна», марафон, єдині новини.